Працювати в комунальному транспорті в умовах карантину небезпечно. Однак загроза для водіїв та кондукторів не тільки від пандемії. Дедалі частіше трапляються випадки агресії з боку пасажирів. За останні 10 днів під час рейсів було скоєно 2 напади на працівників міського трамвая. Жінка-водій досі на лікарняному. Кондуктор зробила йому замечання, і він схватив її за жилетку і став тягнути її на вулицю. Я відкрила кабіну, взяла його за плече. І він видергнувся, схватив мене за ногу, потягнув мене по ступенькам на вулицю. І я отримала забій, затрясення головного мозку, попала в тисячку на прийомний покій. Вчора стався черговий інцидент. На зупинці площа домнобудівників нетверезий чоловік намагався потрапити до трамвая без спеціальної перепустки. Коли йому сказали, що він не може зайти в трамвай, він, незважаючи на це, відштовхнув кондуктора, заскочив у кабіну водія і намагався вдарити водія. Водій – чоловік статури великої, і він зміг його відштовхнути, але вийшов з вагона, тому що потрібно було забрати свою екіпіровку, яка випала під час цього конфлікту. І той скористався, пасажир скористався цим, вдарив його, і той упав, ударився, трапилось у нього забій плеча. Сьогодні замість розвозу пасажирів кермувальник трамвая на прийомі у травматолога. За таких умов персонал підприємства почувається незахищеним. Працівники кажуть, виходять на роботу з острахом. Звісно, після тої ситуації, що в мене відбувалося, я тепер боюся виходити на роботу, тому що такі пасажири у нас агресивні, вони на нас кидаються, обзивають, оскорбляють. Лише за вчорашній день співробітники підприємства 9 разів викликали поліцію в ситуаціях із порушеннями режиму використання перепусток. Та кожен такий виклик спричиняв простой на лінії маршруту. Аби убезпечити працівників та попередити ситуації з ускладненням руху, керівництво швидкісного трамвая сьогодні готує офіційний лист до керівництва Нацполіції з проханням надати можливість оперативного зв'язку із правоохоронцями. Денис Пляц, Владислав Талалай, «Цей день».